Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про роботу туристичного центру Дніпра під час війни, якими місцями цікавляться гості міста найбільше. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця інформаційно-туристичного центру Дніпра Ольга Стеценко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ольго, як змінилась робота туристичного центру під час війни? На що нинішні умови вплинули, можна сказати, найбільше? Я хотіла б загалом сказати, що туристичні центри продовжують функціонувати у Дніпрі і по всій Україні, попри всі складнощі, з якими зараз ми всі стикаємося, але все одно ми всі працюємо, щоб таку подарувати частинку доброти, відкритості нашим гостям міста, нашим дніпрянам. Щодо змін, то що змінилося істотно, то це географія відвідувачів. Чи вперш за все. Оскільки в період довоєнний близько 60% це були саме міжнародні туристи, то зараз переважна більшість все ж таки це внутрішні туристи. Тобто наші українці подорожують Україною, подорожують нашими такими цікавинками і прибувають до Дніпра, і передивляються, дізнаються про нашу загалом Україну все більше і більше. Тому зараз, мабуть, туристичні центри орієнтовані на Україну, хоча я б хотіла сказати, що все одно прибувають приблизно десь 5%, це міжнародні туристи, а саме, не туристи, можна сказати, а відвідувачі, так? Це саме міжнародні організації, волонтери, тобто такого формату. От які екскурсії для гостей міста влаштовує туристичний центр? Розкажіть детальніше для глядачів, які нас чують. Протягом наших таких 6 років ми організували досить багато екскурсій. Ми активно співпрацюємо з усіма нашими гідами Дніпра, сертифікованими гідами Дніпра. Кожного року екскурсії оновлюються, оскільки ми бачимо, що попит змінюється на певні такі екскурсії, на певні тематики. І тому зараз ми майже щонеділі проводимо безкоштовні екскурсії для наших містян, для гостей міста. Ми бачимо, що це зараз досить актуально, оскільки можна сказати, що екскурсія – це, мабуть, така своєрідна терапія, так, для наших гостей міста, для дніпрян. Це не тільки ми дізнаємося про історію нашого рідного міста, про якісь цікавинки, про основні туристичні атракції. Ми ще й відволікаємось, хоча б на цих 1,5-2 години, ми відволікаємося. І коли ми ще вперше почали проводити наші такі волонтерські екскурсії, ми побачили дуже такий класний фідбек від наших таких відвідувачів, і ми все більше і більше почали збирати такі аудиторії, так, і зараз приблизно у нас відвідують 40-50 осіб на наших екскурсіях. Але все ж таки я наголошую, що ми проводимо тільки за попереднім записом. Тобто реєстрація. Ми наприкінці ефіру ще розкажемо, як саме зареєструватися. Угу. От які загалом зараз маршрути популярні в інформаційно-туристичному центрі, які користуються попитом? Мабуть, екскурсії, які орієнтовані на такі прогулянки прогулянкового типу, приблизно по часу тривалістю це 1,5-2 години, користуються у нас, дуже полюбляють наші містяни дізнаватися про містику, про легенди міста, щось таке незвідане, містичне. Мабуть, це декілька років тому назад, ми навіть проводили такий конкурс на найкращий туристичний маршрут, і перше місце у нас саме містичний, Дніпро-містичний отримав. Тому містичне Дніпро – це, мабуть, на першому місці, що таке, люди люблять цю таку загадковість, незвичайність, оскільки у нас є такі архітектурні об'єкти, які вже зараз стали туристичними атракціями, які прописані в маршрутах, і які відвідують наші містяни, гості міста. І ще на ось останніх наших заходах ми помітили те, що багато хто не знав і не відвідував, так, навіть ці місця, не знав, що такі існують.
бо ми завжди біжимо кудись, ми не піднімаємо голови, ми не дивимося, ми завжди в своїх проблемах, в роботах. І ми... забуваємо поглянути так, по боки. Так. От трошки відходять так від реальності, хочеться відвідувачам, і тому містичні маршрути їх цікавлять. В яких місцях вони от прям зупиняються надовго, які питання, можливо, ставлять під час екскурсій? Питання, основне питання – це коли наступна буде екскурсія. Ага. Це таке питання номер один абсолютно на всіх екскурсіях. Тому як тільки у нас екскурсія, а коли у вас наступна екскурсія буде, захід такий же подібний. Всі намагаються, всі хочуть дізнатися історію міста, історію Дніпра, і, можливо, історію там деяких будівель, чи що можна відвідати, які локації. А от щодо туристів, коли туристи прибувають до Дніпра, це я маю на увазі внутрішні туристи до нас прибувають, і перше питання, ми запитуємо, чому саме ви вибрали Дніпро, бо ми ведемо статистику, нам важливо знати, чому вибирають Дніпро. Ми отримуємо таку відповідь, що Дніпро, вони приїжджають, щоб побачити, як саме працює прифронтове місто. Вони шоковані в плані того, що ми працюємо, так, стояли, ми розвиваємося, тримаємося, так, і ми надалі працюємо, що у нас все потрохи, все ж таки, культура розвивається, і у нас працюють як культурні, так і музейні заклади, і проводяться, такі поодиночні заходи, і вони, можна сказати, вражені нашим містом Дніпром, і кажуть, що приїдуть ще знову і знову відкривати для себе нове місто наше. Так, цікавий фідбек від туристів, дійсно. Mm-hmm. От здебільшого відвідують, ви сказали, це внутрішньо переміщені особи, так, ті, що серед нас. От які це категорії, звідки вони, можливо, ви спілкуєтесь і знаєте, що їм довелось там пережити, звідки переїхати, щоб бути у Дніпрі? Загалом у нас дуже багато екскурсантів з Маріуполя, з Донецької області, з Луганської області, з Харківської області, з Херсонської області. Вони вже планують життя у Дніпрі, вони потрохи облаштовуються тут, вони хочуть залишатися, бо ми все ж таки відносно безпечне місто, і ми намагаємося також допомогти. Соціалізуватися. І, в принципі, по менталітету, по нашим таким цікавинкам, так і загалом Дніпро треба приїхати, треба залишатися, і я думаю, що і вони залишаться тут. Так, дякую вам за це. Пані Ольго, які незвичні, нетрадиційні екскурсії, можливо, влаштовуєте? От такі, до яких не звикли. У нас зараз такий невеличкий туристичний марафон. Щонеділі ми вибираємо нову якусь тему, і щонеділі ми збираємо на безкоштовні екскурсії наших, пропонуємо містянам долучитися до наших екскурсій. Тобто це і сучасна архітектура, і ось ми плануємо готелі Дніпра окремо зробити екскурсію, і дніпровські блукання нескореним містом буде. Тобто вони такі різнопланові, різноманітні, цікаві. І зараз також серед наших гідів Дніпра ми розробляємо нові маршрути, ми плануємо нові маршрути, ми аналізуємо, що було б цікаво нашим туристам, внутрішнім туристам насамперед, і розробляємо зараз пропозиції на літо, і плануємо, наші гіди Дніпра – це просто мега круті, вони дуже класні, розробляють туристичні маршрути, вони завжди співпрацюють з туристичним центром, ми підтримуємо один одного, багато, і всі цікаві, головне втілювати їх. Так. Розкажіть, які існують цікавинки Дніпра, от найтоповіші, можливо, локації, які найбільше зацікавлюють людей, і варто відвідати, і привертають увагу не тільки дніпряни, а й гості міста.
Ну, знаєте, у нас Дніпро таке різнопланове, і досить багато у нас у Дніпрі найлокацій Дніпра. Що перше полюбляють туристи, то це нашу набережну з окремими такими найлокаціями, так, це і наші башти, символи, так, шар, який знаходиться, бажань, це таке арт-інсталяція, можна сказати, так. Тобто у нас Дніпро таке незвичайне, і тут переплетіння і сучасності, і від сучасності до минулого, і досить багато таких локацій, які полюбляють відвідувати, але це, ну, най-най такий топ number one, це дуже у нас полюбляють набережну Дніпра. І наскільки я знаю, досить багато екскурсій, туристичних маршрутів розроблено по нашій набережній Дніпра. Ну, звісно, зараз ми не можемо виходити на воду, так, є деякі обмеження, але все одно розроблялися іще до війни спеціальні такі туристичні маршрути, які включали, окрім того, що відвідування набережної, ще й на воді, так, адже там свої такі фішки, які були б актуальними б і цікавими для туристів. До речі, от погодні умови або часто бувають ворожі обстріли. Як діяти в таких випадках? Як це впливає на роботу? Звісно, ми аналізуємо ситуацію, ми коригуємо наші заходи і, ну, погодні умови нам абсолютно не страшні, не заважають, так. Оскільки було декілька разів у нас заходів, ну, ми думали відмінити, було досить так, сніг був і дощ був, але нас нічого не зупиняє. До нас все одно прийшло приблизно 40 осіб, хоча ми не очікували, ну, в принципі, така велика кількість людей, але все одно люди йшли задля того, щоб отримати такий позитив, позитивні емоції, хоча б на цей такий деякий час, на 1,5-2 години, але отримати такі класні емоції. І ще й, окрім того, що отримати позитив, дізнатися про місто, про наші основні туристичні атракції. Якщо під час маршруту екскурсії лунає повітряна тривога, як діяти? Ну, у нас якось так Бог оберігав, так майже не було. У нас повітряних тривог, тільки по закінченню екскурсії у нас повітряна тривога. Це, мабуть, десь будемо таке... знати, тоді питати, о котрій у вас екскурсія, так, будемо знати, що в цей час повітряної тривоги не буде. Але є у нас такі мобільні укриття, куди ми можемо зайти, або у нас є план наших укриттів, і тому ми можемо безперешкодно зайти до певних закладів і так, пересидіти там. Убезпечити себе. Так. Знаємо, що співпрацюєте, туристичний центр співпрацює з університетами міста. От трошки детальніше розкажіть, як ви долучаєтесь до освітніх процесів і в чому виглядає, заключається ця співпраця? Так, звісно, ми співпрацюємо з нашою молоддю Дніпра, ми співпрацюємо з університетами, намагаємось розповідати про Дніпро на їх конференціях. Вони проводять досить багато конференцій, відеоконференцій, і ми долучаємось до їх заходів, розповідаємо, промоціюємо наше місто Дніпро, розповідаємо про наші туристичні локації і допомагаємо їм, ну, розповісти молоді, так, скоригувати деякі там моменти і розповісти про туристичне наше майбутнє, загалом про туризм у Дніпрі і промоціюємо, звісно, наше місто якомога найкраще. Дякуємо. В туристичного центру Дніпра також є чат-бот у Телеграмі. От розкажіть, що передувало його створенню, з якою метою і чим саме він допомагає? Ну, ви знаєте, ми, коли створювали чат-бот, ми помітили, що люди, ну, не завжди хочуть, наприклад, заходити їм зручно там на Фейсбук-сторінку або Інстаграм-сторінку. Вони хочуть зайти в Телеграм і передивитися якусь дуже швидку інформацію і спланувати свій такий час. І саме тому ми вирішили створити чат-бот, оновлювати там інформацію, викладати актуальні наші афішки культурних закладів, музейних закладів, план
план екскурсійний. Зараз ми ще плануємо зробити англійською мовою, оскільки до нас прибувають міжнародні організації, і їм було б зручно перейти по QR-коду на наш чат-бот тільки англійською мовою, і, можливо, вони б щось знайшли для них цікаве, актуальне і ну, те, що їм потрібно, і спланувати правильно. Доступніше, зробити, так. Ну, я думаю, що це така одна з інформаційних сторінок, яка повинна бути, і ми, оскільки ми черпаємо інформацію звідусіль, ми беремо інформацію з Фейсбуку, з Інстаграму, з Телеграм-каналу, коли ми бачимо... Коли ми вибираємо так, ту інформаційну сторінку, яка зручна, ну, це зручно, це класно, так. І тому... От про безкоштовні екскурсії хочеться трошки детальніше, можливо, хтось вперше про це почув сьогодні. Розкажіть, як на них потрапити, як вони проводяться, що для цього потрібно зробити? Ми проводимо майже щонеділі безкоштовні заходи. Наступний наш захід буде у четвер. Це буде безкоштовна екскурсія містом. Весь план заходів у нас є на нашій сторінці у Фейсбук. Звісно, тільки за попереднім записом ми записуємо на наші заходи. Ну, можна нам перейти на сторінку в Фейсбуці, зателефонувати нам за номером або написати нам у меседж. І ми залюбки запишемо на наші безкоштовні заходи і проведемо час з користю, так, з позитивними емоціями. Ми це посилання також додамо на нашу сторінку Open TV Media, на сайті у нас буде, тому реєструватись можна буде доступно за посиланням. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про роботу туристичного центру Дніпра під час війни, якими місцями цікавляться гості міста найбільше. В гостях нашої студії була керівниця інформаційно-туристичного центру Дніпра Ольга Стеценко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Читайте нас на сайті Open TV Media відкритий. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.